У виставковій залі обласної організації спілки художників України відкрилась персональна виставка Олексія Какала, представника Старої гвардії чернівських художників. За рік, що минув після 75-річного ювілею, Олексій Васильович написав нові картини. Три картини, перш за все, оці великі. Я ради них, власне, і роблю цю виставку, ради цих картин. Хотілося разом показати їх. Ну, і плюс там пейзажів маса свіженьких є. Більше часу художник працює в майстерні, пише тематичні картини, а навесні та восени його манить до себе природа. Художник все життя учиться, знаєте. Я вчусь писати картини, тематичні картини, вчусь компонувати, вчусь бачити колір. От. Так що, а природа, вона настільки багата. Одне те ж саме. Я є тут місця, з яких я написав по 10 пейзажів різні періоди. Олексія Какала цікавить українська тематика. Пише хлібосольних героїв, як цей пасічник, або відомих наших земляків. На виставці є портрет співака Івана Круша. При радянській владі, при соцреалі, я пробував писати от спадщину свою, як там в музеї є картина у мене така, де бабки сидять, співають, там записують на це українська тематика така. Мені сказали, ти не думаєш, що ти будеш мати успіх з цією картиною. А я взяв і написав. Колеги, друзі, знайомі привітали художника з відкриттям його виставки живопису «Магія часу», яка працюватиме до 3 липня.